Друзі, зачитаю вам декілька заголовок із сайту «Українська правда» для того, щоб ви орієнтувалися, наприклад, що зараз пишуть цікавого в інтернеті. Ну, Кравчуку не подобається, що іноземні дипломати виступають на Майдані. Велике питання, чому йому це не подобається. Коли нам сусідня держава вказує, як жити, це подобається. А коли виступає хтось, я так розумію, що питання йде саме про європейські країни, так? Це вже не подобається. Ну нічого, йдемо далі. У столичному будинку офіцерів знаходиться база правоохоронців МВС. Також для нас це, друзі, не новина. Ми чудово знаємо, де вони, скільки їх і слідкуємо за їхнім пересуванням. Харківські регіонали кажуть, що не в курсі, чи повезуть людей на Майдан, на антимайдан. Згідно чуток, погодьтеся, що це навіть смішно. В столичному будинку офіцерів ми чудово знаємо, скільки спецпотів розміщувалися так звані тітушки і груп концентрувалися. Але ось МВС заявляє, що там, що ніякі люди там не збирають, так збираються представники там, зібрано лише представників для того, щоб міліції, бюджетників. Ну що ж, вони думають, що ми з вами цього не розуміємо, від того нам тільки сміх. Взагалі в Києві далі. В центрі всі інституції достатньо близько розміщені. Коли Попова поставили перед фактом, що чоловіче, тут буде стояти сцена, а тут будуть стояти намети. І ось будинок офіцерів буквально може 600-700 метрів від Майдану, ну може кілометр-півтора, не більше. Надзвичайно погано, що немає дітям куди ходити до йолки, що немає катка. І всі ми пам'ятаємо, якими мітинг методами на підтримку влади буде організований, ну, буквально в 200 метрах від кататися Майдану на Європейській площі. Там зараз активно зводяться в Службі безпеки України, зводиться сцена, що готуються знешкоджувати терористів. Мені здається, що насправді вони так і не можуть зрозуміти, що Україна – це не Росія. До речі, була інформація, що у нас абсолютно інша ментальність. І на Майдані буде трошки розібрано барикаду, яка направлена в сторону Європейської площі, для того, щоб показати мирність і відкритість Майдану, для того, щоб учасники проурядового мітингу могли спокійно пройти на Майдан, подивитися, яка тут атмосфера. Висловили свої прагнення і, власне кажучи, свої вимоги. І за весь цей час нас навіть, на щастя, в межах нашого Майдану не відбулося між нашими мітингуючими ніяких великих, не те що сутичок, а навіть дискусій, що надзвичайно приємно. І я вчергове хочу подякувати. Буквально 200 метрів від нас. Якщо ви вже маєте собі там табір біля Верховної Ради, ну проводьте собі там мітинг, тож проти. Ні, обов'язково потрібно поставити поближче до нашого Майдану. Ну це і є справжня провокація, по-іншому це не назвеш. Тому, друзі, ну, тут можна погодитись з ведучим про те, що зведення організація мітингу двох протилежних мітингів виключається, що до на відстані кількох сотень метрів це є провокація. Мужчинам агресивні люди молоді. Я прошу, щоб хлопці були особливо уважні, виявляли таких агресивних. Тому сьогодні треба зберігати пильність, не піддаватись на провокації. Дуже увічливій формі попросили їх або вести себе чемно, так як ведуть майданівці. А я закликаю відвідувати сторінку наших друзів, яка називається vk.com/Євромайдан2013, де збирається інформація по Майдану. На жаль, забула, напевне, або перепутала, де право, де порядок, де вказівка, де наказ.
це підлабузництво і так далі. Але не будемо про це, оскільки сьогодні ми з вами почули насправді дуже гарну і чудову новину, коли вночі до Руслани на телефон прийшла смс-ка, автор якої повідомив, що 80 беркутівців, я так розумію, хлопці просто поза робочий час, чи взяли відпустки, чи лікарняні, ми не знаємо, але просто приїхали сюди до нас на Майдан для того, щоб стояти поруч з нами, пліч-о-пліч, боронити наш Майдан. Ось прозвучала інформація про те, що 80 беркутівців приєдналися до Майдану. Інформація не підтверджена. Але теж ходили. Так, ви, друзі, знаєте, що теж ходили чутки, що переді мною виступав рядах, пан Бригінець, депутат Верховної Ради, і також за його інформацією у нас внутрішніх військ і в рядах Беркуту є певна деморалізація. Ну, ми теж не можемо цього підтвердити, але пішли розійшлись по домівкам. Спостерігаючи за шеренгами внутрішніх військ, можна підтвердити, що настрій у них не дуже веселий, і їм не подобається, що вони беруть участь, що вони стоять в цих шеренгах. Це видно. Їхні накази, але вони розуміють, що на цьому, власне кажучи, вибачте, ляпка. Закінчилося їхнє правління, закінчилася їхня влада. А така інформація постійно надходить, і це не може нас не тішити. Друзі, ось колега цікаву інформацію дав, що знайомі телефонують із різних куточків і кажуть: хлопці, насправді ми використали їхні автобуси, насправді ми їдемо, ба піше, ми навіть задоволені візьмемо по тих 200 гривень, але прийдемо до вас, ми свої. Тому ми будемо їх всіх раді вітати. І я ще раз, друзі, вже сьогодні про це говорив. Поступає інформація про те, що деякі мітингувальники, яких звозять на проурядовий митинг, як штовхнути нас лобами, як зробити якусь провокацію, будуть приєднуватись до Майдану, мовляв, вони самі шлють. Захід, схід, поділити наші самі голоси, шлють смс-и, розуміли, напевне, одного, підтверджуючи, що прийдуть з одного мітинга на Майдан. На даному етапі це спільне бачення майбутнього держави, а саме цивілізоване, без корупції, без хабарництва, де правоохоронні органи дійсно нас захищають, де суд не судилище, не аукціон, хто більше дасть, чи то, кого судять, чи то, за кого засуджують і так далі. А насправді не можна знайти то справедливе вірне рішення. І ті люди так само живуть, як і ми, в таких самих умовах. Я думаю, що вони прорахувалися і не зрозуміли, що насправді ці два Майдани сьогодні можуть стати одним. Одним великим Майданом за відставку Януковича. Так, друзі? А саме тому я хотів би ще раз наголосити, що ми сьогодні маємо бути саме толерантними, уважними, спілкуватися і в той же час спільними, тому що ми розуміємо, що можуть бути провокації. Як тільки буде, друзі, з'являтися інформація, я обов'язково вам буду давати. До нас підходять наші депутати, підходять спікери, які також будуть нас інформувати про хід сьогоднішніх подій і ту інформацію, яка стала для нас відомою станом на раду. Ну а зараз прошу, будь ласка, трішечки розім'яти наші руки, ноги. Можливо, хто тут застоявся, що пішли, попили чаю, поснідали, оскільки наша кухня, наші дівчата просто молодці, всі волонтери, це велике-велике і всього Майдану дякую за те, що ці люди, не покладаючи рук насправді, забезпечують нас і харчами, і чаєм, і тими, які можна тут придумати, звісно, умови, але вони нас їх однозначно забезпечують. Всім волонтерам і всім вам велике дякуємо. І слава Україні, друзі! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 І тільки так, і не інакше. Прошу, будь ласка, декілька наших патріотичних пісень. Віть тут чау, давай.
Поки що працює основна наша камера, стаціонарна. Але, звичайно, сьогодні буде також працювати друга мобільна камера. Я сподіваюся, що ми також, крім нашої стаціонарної точки, яка працює постійно 24 години, також будемо надавати, трансмітувати прес-конференцію, яка буде о 10:30. Ну і також мобільна камера буде висвітлювати події або життя на точках по всьому Майдану і по периметру Майдану. Людей потихеньку прибуває. Люди фотографуються, розгортають прапори. Ведучий закликає підготуватися до нового дня. Всіх до танцю. Люди деякі так танцюють, тому що тепліше не стає, треба грітися. Особливо ті, хто провів цілу ніч на Майдані. Вчора нам було передано, прислано партію рукавиць. Івано-Франківщина відзначилась. Хочемо ще раз подякувати добрих людей з Івано-Франківщини. Представники яких професій сьогодні є серед нас? Ви не проти? Ну що, давайте почнемо із нашої бюджетної сфери.
Чи є серед нас викладачі? Любого рангу? Голосніше є? Видно. А чи є серед нас лікарі? Є, добре. А чи є представники правоохоронних органів? Є, тільки їх декілька, тихенько знімає щось на камеру, так? Да? Я жартую, звісно. Йдемо далі. А чи є серед нас студенти? Студентів мало, я розумію чому. Тому що вони стояли цілу ніч. На ранок розійшлися по гуртожиткам. Судячи по чату, можливо, просто відпочити. Північна і Південна Америка прощається з нами. Ввечері нас всіх чекає надзвичайно великий. І вітається з нами Європа. Надзвичайно приємний сюрприз. І гарна новина, оскільки вперше на цій сцені у нас буде в першому складі виступати в КНЛЗі. На чолі з Вакарчуком. Тому всі ті пісні, які ми з вами неодноразово чули в записах, у нас буде можливість безпосередньо почути їх тут і сьогодні. Оскільки ми знаємо, що більшість українців, відомих, видатних, всі приєднуються до нас з вами. Якщо хтось має можливість, вони приходять сюди, так як ми бачили і поетів, і письменників, і видатних спортсменів. Якщо хтось не може, вони передають свої вітання при допомозі і тих самих смс-ок, і тих самих інтернет-можливостей. Ви, напевно, друзі, бачили і знаєте, надзвичайно приємно, коли актори Голлівуда, видатний Голлівуд, фабрика зірок, так би мовити, і ті приєдналися, підтримують нас, українців. Ви знаєте, коли я просто листаю сторінки інтернету, коли я читаю новини, Брюссель, Бонн, Париж, Лондон, Нью-Йорк, Оттава, українці, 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 там 100 зібралося, там 1000 зібралося, там 500, там 1000 просто не українців, а просто люди зібралися підтримати нас. Ну вірите, така гордість розпирає, що можливо навіть при цьому Януковичу, при цій владі, але ми все-таки змогли для світу показати, що є ми, українці, ось ми такі, сприймайте нас таких. А є зараз людина, яка керує цією державою. Так сталося в історії. І весь світ це зрозумів, що українці – це свободолюбиві, це борці, це ніякому разі не моя хата з краю, так як нас намагалися нам пояснити в Совєтському Союзі, перекрутивши нашу насправді приказку «Моя хата з краю, перше я біду приймаю, а не моя хата з краю, я нічого не знаю». Вона навіть докупи не ліпиться. І хотіли нам нав'язувати постійно, що українець – це такий собі салоїд в шароварах, у якого моя хата з краю. А не вийшло. Вони перепутали хохол з українцем. Українці сьогодні тут, на Майдані, які зібралися в мороз, від'їхали, можливо, від своїх домівок боронити свою державу. Оце українці. Так і інших і немає. Хотіли вони вигадати, тому що надзвичайно боялися нас, і це, друзі, правда. Тому що вони розуміли, що Радянський Союз може репнути по швам, якщо вони дадуть, щоб прорісся український голос. Саме тому вони боялися вишиванок. Саме тому вони боялися нашої культури. Вони розуміли, що надзвичайно великий пласт української культури вони не зможуть його стерти з лиця землі. Вони пішли іншим шляхом. Вони рішили його перекрутити. Забути трішечки про ту історію УПА, зробити із упівців і січових стрільців не героїв, а бандитів. Про крути і про крутян взагалі забути. Такого не було ніколи. Те, що відбувалося в 17-18 роках, зробити це як нібито громадянську війну своїми між своїми, а ніякої нібито загарбницької дії не було з боку Росії на незалежну Україну, яку на той час визнав світ. Також вони забули про наших холодноярців. Вони десь хотіли подати просто як нібито атаманщину, що якась групка людей захотіла собі створити свою Холодноярську республіку. Звісно, вони не розповідали про те, що на прапорі, на стягі Холодного Яру було написано «Або воля, або смерть». І це правда. І це був вибір всіх українців.
Тому, друзі, і були такі вироки, як Левку Лук'яненку, як брата Горя. Шановні друзі, прошу утриматись від використання ненормативної лексики. Людям, які не боялися стусу, людям, які не боялися, які в ті складні, важкі для історії часи, вставали і гордо казали, я українець. Люди, читайте українське, знайте свою правдиву історію. Уявіть собі, вони тоді не боялися репресивної машини, яка була набагато страшнішою. Це люди, якими варто пишатися, з яких варто брати приклад. Дуже болісно, що ми насправді, я скажу вам відверто, що ми не вберегли В'ячеслава Чорновола. Якби він тоді, в 90-х роках, став президентом, я думаю, ми жили б абсолютно в іншій державі. І ми не мріяли про Європу, тому що ми давно були б уже з європейськими цінностями. Ну що ж, давайте будемо тоді цінити тих героїв, які в нас зараз є, серед нас, тут. Дивлюся наш чат, розгорнулася дискусія про вспоминати вчорашній день. Потрібно їх сьогодні і зараз. В яку сторону Україні дивитися, чи в Росію, чи на Росію, чи на Захід. І те покоління, ті студенти, які вийшли в Києві, до кого приєднуватись. Я думаю, що для проросійських політиків це був абсолютний шок, коли в сторону Євросоюзу чи в сторону Росії, ну, звичайно, більше вважали, що взагалі це їхня вочі. Учасників чату вийшли люди. Є прихильниками тому, що приєднуватись до європейських цінностей, до європейських ініціатив. Ні, там люди вийшли. А тому що немає вже сходу, заходу, півдня, півночі. Є просто вже українська, сформована, дай Бог, нація, громадянське суспільство. Ви знаєте, я ще трішечки заберу вашого часу, я бачу, що в нас далі є наші дійства. Я ще секундочку заберу вашого часу, що мене болить? Я сам з Одеської області. Я думаю, що якщо говорити про орієнтацію України, то поїхали навчатися в Одесу. Приєднання до асоціації, підписання асоціації з ЄС, звичайно. І 27 не змогли мені дати відповідь. В короткостроковій перспективі буде відчутно в економічному плані і можуть бути не тими явища, але в середньостроковій перспективі приєднання до стандартів Європи, і коли я говорю про стандарти, я маю на увазі не лише економічні стандарти, а також ментальні, моральні, юридичні стандарти, щоб з україномовних сімей принесе Україні користь. При першій же можливості не намагалися перейти на так, любу іншу. Так, це зовнішня сила. Ми маємо пишатися тим, що це зовнішні я дуже гордий за те, стандарти і нормативи, які треба Україні буде виконати. Чи будь-які інші заходи для того, щоб насправді але були гордими. Я вважаю, що українці останні кількасот років, адже ми не наша хата з краю, а наша хата попереду. І роблять певні речі з примусу, з зовнішньої сили, так нехай же ця сила буде позитивною. Мене просто зробити оголошення. Рено. Якщо в сьогоднішній ситуації не можна цього уникнути, а Україна знаходиться в такому місці, яка не дозволяє бути цілковито нейтральними, тому треба приєднуватись до сили, яка ми розуміємо, що швидку позитивно буде впливати на ситуацію в Україні. Я розумію, що у нас зараз має бути і порівнюючи ці дві сили, можна стверджувати, що європейський напрямок є для України більш прийнятним. Слово руханка, від слова рухаємося, так? Ну що ж, повторюю, в середньостроковій і далекостроковій перспективі допомогти цьому гарному дійству. І знову ж таки, той, хто зранку вже прийшов, то ніч пристояв, то я впевнений, що в нього якраз все нормально і з тілом, і з м'язами, оскільки ми всю ніч були з вами з Русланою в тонусі. А той, хто зранку до нас підтягнувся, я думаю, що їм необхідно зробити таке важливе, надзвичайно цікаве дійство, як трішечки розімнути наше тіло. Домовилися? Домовились. Доброго ранку, країна! Доброго ранку! Підніміть руки вверх, до гори! Ось так! І саме зараз будемо з вами просинатись, добре? Дуже прості рухи, які нас зігріють саме зараз на цій сцені. І всім ранком! Ей, поїхали! Хоп! Рухаємось, рухаємось ножками, давайте! Крокуємо разом!
молодці, друзі, молодці. І ми продовжуємо трохи рухатися. Зараз ви всі просовуються. Бачу, що просовуються саме ті, хто ближче до сцени. Беріть одного на руки і давайте трошки побігаємо. Майдан гріється під співи рівненської групи «От Вінта». Група «От Вінта» – якісне українське рокабілі. Це вже українське народне рокабілі. Так, давайте руки вгору і поаплодуємо. Молодці!
Хлопці, Майдан, ми сьогодні простались разом. І саме ті молодці, які всю ніч сьогодні простили і простинаються разом. Всім ранком! Чергова наша знахідка. Прошу звернути увагу. Засіб масової інформації, точка опори. Посвідчення видане на прізвище Шегда Іван. Повторюю, будь ласка, Шегда Іван. Точка опори. Підходьте до охорони сцени, вам віддамо посвідчення. Домовилися? А знаєте, друзі, що я ще хочу вас попросити? У нас сьогодні виступало багато цікавих людей з різних областей, але я сьогодні нікого не чув із, наприклад, з Одеси. Чи є нас Одеса? Є Одеса? Якщо Одеса є, прошу, будь ласка, підійти до сцени, ми вам дамо слово. Ми хочемо почути Одесу. Так само ми хочемо почути Крим. Так само ми задоволення почуємо Донецьк. Друзі, з цих наших областей, якщо є бажання, можете підійти, ми на задоволення вам надамо слово. Я думаю, вам є що сказати всім сьогодні присутні на Майдані. Так? Адже ми разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом! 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 І ніхто нас, друзі, не роз'єднає. Як кому хто не хотілося би. Не буде в Україні ні пісуарів, ні інших утворень. Тому що ми одна, єдина, велика, соборна українська держава. Так? І тим, що ми тут з вами стоїмо, ми це і відстоюємо. Так? І ще, друзі, разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом! Ви можете разом бачити медиків. Разом! А позаду них барикада. І тільки так, і не інакше. Як бачите, ви знаєте, що митингувальники постаралися, і барикада, ця найбільша барикада Майдану, вона десь близько 4-5 може метрів. Було поки що на різних умовах, але все-таки випущено із заград. І це вже є наше невеличке, але важливе досягнення. І тим, що ми, друзі, з вами тут, ми показуємо цієї владі наступне. Так просто, нас не позбудешся. Так просто з нами не можна. Якщо ми тут стоїмо вже більше 20 діб, то ми будемо стояти і далі. І до тих пір, поки наші умови не будуть виконані. До тих пір, поки ми не будемо впевнені, що нас не продають разом із землею, просто, вибачте, як худобу. Тому що тільки президенту Януковичу захотілося на якихось перемовинах збагатішати на 5, чи то 10, чи то 15 мільярдів. Він ще не усвідомив, що йому потрібно боятися не Путіна, а нас з вами. Колишній міністр МЧС Балога. Тому що коли ми з вами здамо пліч-опліч, ми покажемо, згідно інформації, яка з'явилася в інтернеті, на цій землі, подав інформацію про те, що навколо Майдану є певне скупчення техніки, яке призначене для зрадив, то козаки завжди могли на своєму вічі подолання барикад, але і дати йому об'єктивно оцінюючи, то барикади достатньо місно угрунтовані і попросити сюди, звичайно, я думаю, багато бажаючих буде для тих, хто б зібрався їх поконувати. Ну це було б проблемою. Тому нехай він буде уважний і знає, що до свого народу
потрібно прислухатися. Не потрібно тікати, боятися. Не потрібно, щоб ти, коли їхав по Києві, а кияни це знають, як казав колись великий наш корзар, рідкий птах долітає до середини Дніпра, так тепер можна це вже перефразувати, на жаль, що рідкий птах взагалі літає, коли кортеж Януковича йде по Києві. Оскільки він боїться, напевне, всього, що його оточує. І коли він тільки виїжджає з Межигір'я, тут перекрито все. Людям залишилось тільки в метро їздити. А ми можемо з вами звернути увагу на ту саму Німеччину, де Ангела Меркель дозволяє собі спокійно ходити серед своїх людей, спілкуватися, не боятися нічого. Не потрібно тих охоронців десятки і десятки. Я наводив вже приклад. Ви знаєте, ми з вами говоримо про європейські цінності. І вони доволі такі дуже серйозно проглядаються у ставленні державного службовця до своєї посади, до свого крісла. Ось так малі архітектурні форми. Сьогодні знову ж таки органічно вписуються в барикади на Майдані. Був скоєний і зафіксований факт побиття, ганебного побиття молодих людей на цьому Майдані. Порядний міністр, я вже не кажу про прем'єр-міністра, порядний міністр в той же день мав би написати заяву про звільнення. В той же день. І дуже наведу декілька прикладів. Наприклад, один із міністрів уряду Польщі написав заяву про звільнення тільки про те, що журналісти зафіксували в нього на руці вартісний годинник. І коли перевірили його декларацію, то дізналися, що цей годинник міністр завчасно не вніс декларацію. І він одразу написав заяву про звільнення. Не менш кричущий для нас, українців, кричущий факт, а для європейців норма. Приклад, який стався із міністром уряду вже Великої Британії, Англії. Уявіть собі ситуацію. Міністр після роботи виїжджає з міністерства на велосипеді. І він виїжджає не через ворота, а виїжджає через просту калітку. Його зупиняє представник правоохоронних органів, охоронець, каже: я перепрошую, пане міністре, будь ласка, ви маєте не через калітку, бо тут тільки ходять, а ось тут, будь ласка, через ворота. На що міністр йому кинув відповідь: я поспішаю на зустріч, і проїхав велосипедом через калітку. Друзі, на другий день всі засоби масової інформації написали про те, як ганебно себе повів міністр, який мало того, що поїхав не через ворота, а через калітку велосипедом, а ще й не послухався охоронця, міліціонера, чи як вони, поліцейського, він тут же написав заяву про звільнення. Ми це собі уявляємо. Я вже не кажу про те, що наш міністр щоб на велосипеді поїхав. Я кажу про честь. Я кажу про той страх перед суспільством, що тільки суспільству, тому виборцю, якщо ти політик, якщо ти державний діяч, стало відомо про якийсь прорахунок, це питання честі написати заяву і покинути посаду. У нас же за цю посаду тримаються, як наче це єдине джерело існування, ведучий, і збагачення і так далі. Розповів про кілька історій, як на Заході, в Європі, урядовці звільнюються, подають у відставку після незначних з точки зору української політики епізодів. Трагедія насправді. Саме про це я і говорю, що Європа цінна для України цінностями і новими правилами, новими стереотипами суспільної поведінки. Весь уряд подав відставку. Дивно, звісно, яке має відношення до цього там міністр. А не ціною товарів в супермаркетах. Або той самий міністр оборони. Хоча це теж важливо. Честі, перш за все. Наш ж уряд, як пенсіонер Азаров, який вже, напевне, зранку дивиться на спочатку на годинник, потім на календар, а потім про назву країни. І дивується, що це не СССР. І йому радники пояснюють хвилин 20 цю історію, для того, щоб він зрозумів, де він, що він і так далі. Ну, соромно насправді. Ну, тут питаючи, працює вихід на Майдан, годину тому я спокійно прийшов
яке відбувається нас з вами. Не думаю, що зараз щось змінилося, тому і щодня по телебаченню люди виходять з переходів, тому я думаю, працює. На чорні, все нормально. Біле, на біле, чорний, навпаки. Інших повідомлень не було. Не можна так зневажати свій народ. Не можна так плювати в лице, в обличчя своїм людям. Тому що вони вийдуть на Майдан. Вони будуть стояти терпляче. Але всьому є край. І нашому терпінню також. Друзі, я хочу запросити до слова людину, яку я, до речі, бачу вже протягом не одного, далеко не одного дня. Я не здивуюся, якщо ви з самого початку. Прошу, будь ласка, наш патріот з Ялти. Доброго здоров'я, Україна! Я, Сиханов Евгений Олегович, родился в Енакиево, проработал в шахте 17 лет с Виктором Януковичем на шахте Инкома Енакиевской. Те, кто меня знает, меня многие знают в Енакиеве. Я зову вас, ребята, приезжайте ко мне, как в Ялту, в мой дом, который приезжает Рената, Сережа, Владимир, многие другие. Приезжайте, приезжайте, ялтинцы, приезжайте. Едьте на автобусах, вот, которые вам дают региона партия, присоединяйтесь к нам. Вы меня и по Ялте хорошо многие знаете. Я сильный духом. Понимаете? И дух мой, и Виктор Янукович, мы тоже с вами, когда приезжали, мы же работали с вами. Сделайте для народа, чтобы народ не мучился. Помогите ему то ли там решить проблемы эти все, или уйти в отставку с кабинетом министром. Я прошу вас, понимаете? Я уже заявлял на телевидении сколько раз. Я думал, что вы подпишете вступ Украины в Европу. Ну что-то здесь не получилось, кто-то вам помешал. Из-за этого я желаю вам также здоровья, здравого смысла и здоровья в этом. Перестаньте мучить народ, перестаньте избивать моих детей, которых я вывез в Енакиево. У меня пятеро детей. Вывез Енакиево. Они приезжают сюда, а здесь их бьют. Понимаете? И я не могу, как отец, я на пенсии, шахтер, да? И я не могу на это смотреть. Что ж я буду тут, как говорится, когда проливается кровь моих детей, а я буду сидеть дома. Я здесь буду до конца и до победы. А победа будет за нами. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Главное, чтобы они понимали, кто... Енакиево, Ялта! Со мной! Ось так виявляється, і в Ялті теж є прихильники європейських цінностей, європейської інтеграції. Друзі, я не даремно запросив всіх наших побратимів з інших міст, тому що хочеться, щоб вони все-таки зрозуміли, що в нас Майдан загальноукраїнський, не конкретного міста, чи то Києва, чи Білої Церкви, чи Львова, чи Одеси, чи загальноукраїнський. І наше бажання і бачення об'єднує багатьох людей. І на знак підтвердження моїх слів я запрошую, будь ласка, як вас звати? Пане Олександр з Донецька. Слава Україні! Слава Україні! Олександр Лусик, шахтар-пенсіонер, 27 років пенсіонерного стажу, село, з якого родом, ми родом, на 30 років старше Донецька. Я Донбас. Значить, хочу запросити донбасівців, якщо є онлайн, якщо будуть записи. Хлопці, нас тут вже через Майдан пройшло більше 200. Я тут давно вже. Я відстояв 8 днів у Донецьку на нашому Євріку. Досі там хлопці стоять, збираються до 300 людей вечорами. Потім прийшла команда їхати на Київ, бо все вирішується тут. От, зібрався, прямо звідти, я от, мобілка, паспорт при мені сюди зірвався. Голитись не буду, допоки цю гниду Януковича не докінчимо. Мабуть, будуть вітати. Від імені Донбасу, ви знаєте, порадилися з хлопцями, Руслану, ну, хотіли записку прислати, але я вже тут у 6 годин, коли у нас 6 годин, коли Славень
граєте в Україні, починати «Вставай, Україна, вставай, москаль за годину не спить». Я думаю, воно буде подяти, так би мовити. Розмовляти я вмію, розмовляю довго, тому не буду нікого затримувати. Слава Україні! Ну що ж, молодець! Ну що ж, друзі, от такі козаки у нас на Донбасі. Виступив представник Донбасу з його коротким, але важким, як шмат антрациту, протестним словом. Режисера, активну людину Федіра із Косіва. Пане Федір, прошу вас. Чим повниться земля? Руками золотими, незламним духом вольності бронить, онуками, нащадками твоїми, яким дав Бог для України жить, і щоби сором не сліпив нам очі за лінь, байдужість, що нам душі рве. Нехай збуваються слова пророчі! Не вмерла Україна! І не вмре! Слава Україні! Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто не перекреслить мій народ! Косів з вами, друзі! Гуцульщина з вами! Слава Україні! Ну що, друзі, а ми з вами продовжуємо руйнувати міфи. Саме міфи, тому що на міфотворчості існує вся нинішня влада. Вона постійно створює неправдивість, вона постійно нам подає скривлену інформацію. І чим більше в неї в руках джерел інформації, засобів масової інформації, тим легше її впливати на свідомість людей. І це зрозуміло. А міфотворчість не надзвичайно проста і дуже широкий спектр її дії. Починаючи від нашої історії, яку ліпить зараз табачник із свого якогось Якщо говорити про кількість людей, які зараз на Майдані, то за останню годину людей збільшилось, може, 10-15% прибавилось. Це якийсь новітній парадокс. А всього важко оцінити, скільки тут тисяч людей, я думаю, Майдан у нас якийсь 1020 дійсно є. І знову ж таки на підтвердження слів я запрошую молодих хлопців. Сергій Володимир, Донецьк, Миколаївська область, хлопці, прошу. Слава Україні! Я хотів би перш за вас всіх запитати, хто з вас спілкується українською мовою так, як нею спілкується наш прем'єр-міністр Азіров? Нещодавно наш професор сказав, що він є гарант Конституції. А скажіть, будь ласка, яка Конституція передбачає побиття студентів, молоді на 30 листопада, на Банкову і на території України? Де цей професор був тоді, коли цю Конституцію складав? І чи взагалі не знає, що ми маємо право на свободу, ми маємо право на життя, і саме головне, ми маємо право, щоб наші права були почуті і щоб вони були доступні для кожного з нас. І хотілося б, щоб наш Майдан завжди був чіткий, сильний, і ми здолаємо ту владу, здолаємо цю корупцію, і саме головне, це свавілля, яке відбувається до нас, молоді, до всіх вас, які запросені тут і по всій території України. І саме головне, тримайтеся і не забувайте, що Україна – це сильна країна. І Україна у наших серцях. Слава Україні! Дякую, Сергію. А я хотів запитати у вас, хто вчора був під суддею, під конституційним, під апеляційним судом міста Києва? Підніміть, будь ласка. Бачу. Дякую.
Якщо пам'ятаєте, я вчора запитав вас одне просте запитання. Хто довіряє цій владі? Підніміть, будь ласка, руки. Хто довіряє? Я жодних один із цієї. Один. А тепер скажіть, будь ласка, хто не довіряє цій владі? Підніміть, будь ласка, руки. Оці підняли. Навіть та людина, яка сказала, що довіряє цій владі. Дякую вам. Я хотів запитати, а чи ми варті того, щоб приймати рішення? Чи ви згодні зможете це взяти на те, щоб приймати рішення за них? Так? А тепер підніміть руки. Хто зможе прийняти рішення за себе, за власне, за себе? Усі підняли. Я дуже щасливий, що всі піднімають руки. Тому що кожен повинен брати на себе відповідальність. Не передавати це владі, не передавати це кубки народу, кубки банді, а брати на себе відповідальність. Сьогодні, сучасні технології дозволяють використовувати такі. Є такі можливість, але немає бажання. Я бачу, що є бажання брати все на себе руки. Тобто пряму демократію, безпосередню демократію, щоб кожна людина брала участь у прийнятті розробці законів, прийнятті рішень. Кожна людина повинна говорити про себе, що вона є і вона буде. Дякую за увагу, але я хотів ще сказати. Хто хоче висловитись щодо цих питань, будь ласка, підходьте до нас, ми демократичний альянс, знаходимося від Архангела Михаїла. За сцену, ось в тій стороні. Дякую, дякую. Дякую, хлопці. Я пропоную вам далеко не йти, оскільки у нас 9-та година, і ми не будемо з вами зраджувати нашим традиціям. Державний гімн України. Я туди зайшов на годину. Зайшов гімн п'ятий. Ще не вмерла Україна. Слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожені, як роса на Богородице Діво, радуйся.
родися, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя душі наші. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, хочу вам пригадати час першого Майдану, коли вже тоді хотіли звести нас чолом до чола, схід і захід. Це Сергій, один з наших помічників, учасник спільного бачення. На Західну Україну вислали східної України спостерігачів. Добре утро всім. Їм казали, що вони не їли і не пили у нас, бо все затроєно, що вони ходили кубками і не віддалялися один від одного, бо їх поб'ють. Я маю коротенький лист з того часу, я прочитаю його мовою оригіналу. 22 декабря 2004 года. Приїхали в село Лавочної, їхали, боялись Бандери. Приїхали, прожили 6 днів, познайомились з людьми. Слов нет, уїжджати не хочеться. Уїжджаю і знаю, настоящі українці живуть именно здесь, на Западной Украине. Спасибо за то, что вы есть. Открытые, честные, слов нет. То хвала всем вам. Мы не можем відступити за наших братьев зі Сходу, доки вони не будуть з нами щасливі в Бозі. Амінь! Дякую, святі отці. Друзі, я з честю провів цей час, цю ніч і цей ранок з вами. Я запрошую громадського активіста, відомого вам хлопця Ігоря Луценка, якому задоволення передам естафету для того, щоб він далі спілкувався з вами і вів наше народне зібрання, наше народне вечір. Я з вашого дозволу йду виконувати інші доручення, бути так само поруч з вами, на барикадах, на кухні і в інших місцях, де тільки скажуть. Слава Україні! Скажемо мужнім нашим ведучим, котрі стояли з 12-ї години. Дякуємо! На чергування на сцені заступає Ігор Луценко, відомий громадський активіст, який теж веде блога на «Українській правді», який є учасником громадянської групи Майдану. За кошти Януковича, за кошти цієї влади, за державні кошти везуть фактично наших прихильників з усіх регіонів України, правда? Якщо вони ще не наші прихильники, ми обов'язково маємо їх зробити нашими однодумцями, так? Ми до цього готові, так? Друзі, на сьогодні ми символічно об'єднаємо ці два майдани. По-перше, це буде коридор безпеки, по-друге, це буде коридор миру і взаєморозуміння. Ми маємо бути до цього готові. Сьогодні громадський сектор робить миротворчі сили, котрі будуть знати, що робити, котрі будуть охороняти отой Майдан від всяких провокацій. Це зрозуміло, що в цій ситуації треба робити, тому що влада їх звезла не просто так, а влада їх звезла для того, щоб дискредитувати нас, які мужчина. Але ми цього не допустимо, так? Тому сьогодні треба працювати, розкривши своє серце, показувати тим нашим колегам, яких зводять сюди насильно або за гроші, що тут правда, а там гроші, тут правда, а там примус. Тоді вони стануть нашим поповненням, так? Тому сьогодні чудовий день. І я запрошую до мікрофону людину з такого дуже знакового міста Нікополя, де куються українські феросплави. Доброе утро, ми вже успіли поругатися, пише один із учасників. Ну що можна сказати? Звичайно, ми ж українці, чи не так? Зараз будуть вкладати значну частину того, чи інакше? Що антимайдану, але він скоро стане реальним майданом. Прошу до мікрофону. Слава Україні! Я є викладач, але як і багато викладачів, патріотів, вчителів, витіснений із системи освіти. Україноненависниками і їх слугами.
і найбільше вони тормозять і гноблять жителів на південно-східній Україні. Місто Нікополь – це чіпельне, це 5 козацьких січей. Душогуби більшовики затопили, щоб ми пам'ять втратили і спадщину нашу забули. Я хочу говорити сьогодні про пам'ять, але перед цим тільки що було сказано ведучим про те, що гроші не переможуть, переможе правда, переможе ідея. І мені просто пригадалися слова великого сина українського народу Валентина Мороза, який сидів по концтаборах совєтських. Він сказав, ідеаліст, а це є ми з вами, ідеаліст завжди виграє битву з тим, кого хвилює кар'єра або гроші. Ігор Луценко сказав, що до Києва звозяться учасники антимайдану і про те, що майданівці будуть організовувати групи охорони для того, щоб охороняти тих людей, яких звозять на сьогоднішній мітинг. Викинута інформація із підручника історії. Моя родичка в 10 класі. Хочу сказати, що хоча таке близьке знаходження двох мітингів, двох майданів можна розглядати як провокацію, а з іншого боку це теж спілкування, це теж спроба обмінятися думками між різними регіонами України, і в цьому є позитив. На жаль, 21 рік існування України не спричинилися до повної інтеграції різних частин України. Нам все ще важко знайти спільні точки дотику, але такі події, як цей Майдан і сама ситуація приводить до того, що інтенсивність спілкування між різними регіонами збільшується, і це добре, ми чуємо один одного. Чи принаймні пробуємо це зробити. Про пам'ять. Турбуємося про пам'ять, спадщину нашу, як праотці зберігаємо, щоб не залишитися невіглими до кінця, не знаючи звідки ми. І далі, уявіть собі, там сказано, від ранку до ранку бачимо, як зло діється на Русі. Ось це є корінна Русь, Московія тут ні до чого. Ми є Україна-Русь. Від ранку до ранку бачимо, як зло діється на Русі і чекаємо, що поверне до добра. А то не буде інако, якщо сили своєї не згуртуємо і не візьмемо мету одну. До мислі нашої ми вже виконуємо ці заповіти предків. Борімося за життя наше і будьмо як герої. І ми вже ними є. І ми вже не є худоба безсловесна, що не відає про це, пишуть предки наші в тій дерев'яній книзі на дощечках. То глянь же, народи мій, який ти сайвом Божим захищений. Підтягуються представники політичних партій зі своїми прапорами. Свої, і не спускайся до ряду, аби ми ворогів прогнали. Вчора на віки вічні. Також я помітив і мали життя достойне. Збільшення кількості палаток на Хрещатику, які є власністю політичних партій. Ну, цього не уникнути, звичайно. Політика присутня, партії активні. Я хочу сказати ще словами цієї книги. Борися, земля руська, і борони сама себе, щоб не була ворогами. До вота чужого московського прив'язана і тяглася туди, куди захоче володар чужий. Наш володар є Бог нас Всевишній і Україна мати. Слава Україні! Але люди прибувають, людей візуально все більше і більше, і дуже швидко. Пам'ять про наших предків, які зараз з небес спостерігають за нами і радіють душі їхні, бачачи, що ми нарешті об'єднались, що ми їх ось так, їхню пам'ять ушановуємо. Слава отцям і матерям нашим, що вчили нас звичаю рідному і вели нас за руку до стезі правої, щоб не були ми лише хлібожерцями, бо ми, слав'яне,
русини, як і Бога, Богу Всевишньому, славу співають, слава Богу, слава Україні! Дякуємо! Ось і язичники теж долучилися до Майдану, судячи з виступу. Друзі, сьогодні, як ми все розуміємо, хоча я, звичайно, тут можу помилятися. День України, День півдня України, так? І ми розуміємо, що та бидло еліта, котра сидить і поки що керує цими регіонами, вона абсолютно у звірячому ставиться до свого народу, вона труїть цими величезними підприємствами цих людей, які працюють на них. Вона не піклується про навколишнє середовище, і там дуже погана ситуація з захворюваністю через це. Пішла по інтернету така чутка, що люди зараз приїздять на Майдан лікуватися. Що зараз тут така енергетика, що люди просто приїздять сюди і в них проходять хвороби. То не знаю, чи правда це чи ні, але я впевнений, що...